Отже, після мого візиту в дозвільну Вишневе, на жаль, поки що дозвільна моя тут знаходиться, обласна. Живу я сам в Борисполі, це близько 60 кілометрів мені в один бік довелось їхати, і назад ще сумарно 120. Ну, це мало кого цікавить, єдине, що порадувало, ну, не знаю, можливо, до мене, хоча ніхто ні з ким не сварився, передо мною люди заходили, ніхто мене без черги якби не викликав, нічого, тому що люди заходили, там щось питали, от, і нема ніякого цього кумовства, хоч мене і знають ці хлопці вже більш-менш так, хтось із них мене навіть дивиться на Ютубі, от, так що вам привіт і дякую. От, але ну, без всяких, як то кажуть, корупційних схем, тобто мені треба було продовжувати, писанини багато, тому сказали, почекайте, люди зайшли, там щось своє дізнались, повиходили, я зайшов і почав заяву писати, там все, здав документи, які потрібно, все взяли, самі відібрали, подивилися, що треба, дали бланки на заяву, я написав, показали, де, що, як розписати. Я не писав, в принципі, недовго, а, до речі, скільки зараз... 13-13, ну, зайняло це у мене, мабуть, все-таки хвилин 20, ще й тривога, кажуть, почалась. От, але не виганяли, дали дописати, прийняли документи. І що саме класно, зручно, не примусили мене бігти, платити, наприклад, оцей збір за переоформлення в банк, тому що банк по-любому буде закрито. Я оплатив через Приват24. Скинув квитанцію одному з працівників, вони сказали, роздрукують, прикладуть до справи. Просто тіп-топ, все класно, все подобається. Так що, ну, з одного боку, хто б що не говорив, я загалом за те, щоб якби, ну, з одного боку, дозвільних не було, а було це в таких центрах, щоб швидше все оформлялося. Але я так розумію, що хлопці починають, ну, прискорюють, вони хоч поки що і на паперах, а вони... збирають, можливо, сканують, потім вносять або якось вносять, скоріш за все, в рукопашну. Доводиться їм сидіти оце, приймати громадян, а потім вони сидять днями, оце просто забивають тупо дані в цей ЄРЗ, вот, де буде все зберігатися, вся інформація про вашу зброю. Тому хлопці можуть тільки подякувати. Поздоровались, попрощались, все пальцем показали, де що, допомогли, щоб все прискорити. Все нормально. Я вважаю, це класно, що, що так працюють, а не просто відносяться до вас, як, ну, не знаю, до кого. От, я ж кажу, це не тільки до мене, до інших теж нормальне відношення. Там люди поздоровались, зайшли, вийшли, все, дізнались інформацію. Щоб наступного разу не доводилось їм приїхати, там взнавати, вже внесені дані чи що, просто... Хлопці дали свій номер, ну, працівники дозвільної, дали свій номер людині, все, щоб він не витрачав ні час, ні, скажімо, на те, щоб добратися сюди. Я вважаю це, ну, правильно і просто, просто по-людськи. Молодці, з одного боку. Інша справа, що деякі речі треба здавати оригінали. От, мені зробили на копії, поставили штампик свій, щоб я міг у свою районну дозвільну піти, ну, де в мене зареєстрована гладка зброя. Знову ж таки, порадили, розказали, що не обов'язково їхати на сім'їх Хохлових на ВНДКЦ на відстріл, на фотографування, ну, тому що гладка не відстрілюється, це по-перше. Але ці стволи треба буде привезти в свою районну дозвільну. Там прямо на місці сказали, сфотографують. Візьмуть документи, це, що мені поставили початку, щоб знову сюди не їхати, до речі, зразу сказали, а могли промовчати. От, і мені б довелось заради одної початки їхати сюди, тому що оригінал цієї довідки 127 тут знаходиться, який робиться раз на 3 роки і так далі. До речі, про довідку обійшлося, все мені зробили довідку 127 там від психіатра і страховку зразу, це, здається, чи 1100 чи 1200 гривень, здається, вийшло на позняках, я робив. Можна, звичайно, і дешевше, можна зробити через
поліклініки в себе десь на місці, але ну, я прийшов за 20 хвилин, мені це зробили. Так само і тут я прийшов, я довше писав, мабуть, у мене все приймали і мені пояснювали. То що, ну, пальці матом стоять від цієї моєї болячки, як багато пишеш, то просто німіють пальці і таке. Ну, коротше, це вам не треба і нікого не цікавить. Отже, все нормально зробили, швиденько розповіли, що гладкі там сфоткають, все продлять. Документи там здадуться і все, без питань, побачив. Єдине, що я не спитав про пристрої, тобто травматичну зброю. От. Я не знаю, як я буду зараз продовжувати, тому що я написав в штаб собі, в частину батальйон, чи можу я зараз ще форму 5 отримати, що я ще знаходжусь на військовій службі і по ній якби можна приїхати і переоформити пристрої. Менше паперів просто треба. А так мені треба тепер поновлювати якимсь чином свою участь у громадському формуванні нашому. А я навіть не знаю, чи зараз воно, скажімо, під час війни дійсне чи не дійсне. Тим паче, що представник цього громадського формування був зі мною в одному підрозділі. От, теж якби він там по хворобі, здається, вже і списався, не знаю, як там буде, треба з ним переговорити, як у нас справа з громадським формуванням. Тому що якщо я не можу переоформити якби травмат, то що мені з ним робити, куди мені його дівати, самі розумієте. Тут трошки справа така буде. Ну, можна буде, в мене номер телефону є цих хлопців. Але там. А, і в мене є, до речі, інспектора, який саме гумоплюями займається. Ну, можна йому спробувати трошки понабридати, але, мабуть, я не буду це робити. Я вже в дозвільні у нашій, мабуть, перепитаю у хлопців там, що до чого, як. От на днях, може, заїду. А, до речі, вони там, мабуть, теж вівторок, четвер, субота працюють, які тут вишнево. Ну, побачимо, коротше. Заскочу, можливо, завтра зранку там виїзд. Коротше, додаткову інформацію я вам, як захочете, випущу на окремому відео. На цьому, мабуть, все. Так коротенько розказав, такий міні-вложик. Приїхав, зробив, все нормально, документи здав, сказали, через 2 тижні буде інформація. Знову ж таки, вони кажуть, ви зможете вже підходити в магазин, будь-який магазин зброї, і вам оцей витяг там можуть роздрукувати. Тобто не обов'язково буде їхати сюди, ви зможете просто витяг про свою зброю роздрукувати в будь-якому збройовому магазині. Наприклад, самий крутий такий людяний магазин – це магазин зброї «Прапорщик». Хлопці, привіт! От. Як ви знаєте, на бувшій Пушкінській, зараз не пам'ятаю, як називається, і більш новіший магазин з майстернею на січових стрільців знаходиться. Так що можете підходити, я думаю, ну там хлопці взагалі дуже адекватні, не те, що просто адекватні, а дуже адекватні, тому я думаю, там зроблять, допоможуть і все. І, до речі, вони документи допомагають не по таким цінам, як деякі інші магазини, а, здається, вони і швидше роблять, і дешевше. Ну, я не пам'ятаю, я ще не робив просто, от я б хотів би собі ще деякі детальки взяти, але мені просто зараз не до того, щоб витрачати гроші на якусь зброю. Я не знаю, навіть, можливо, доведеться продавати ще одну із своїх арок. От, тому трошки мені не до того. Тому я не оформляв, але якщо вам цікаво. О, до речі, я, мабуть, зараз до них і поїду. Я ж зараз з Вишнево, я обіцяв Борі, що я приїду до нього в гості. От, зараз я схожу поснідаю, тим паче зараз тривога. От. І, до речі, в тривогу мене не вигнали з цього, дали дописати, все прийняли документи. Потім випустили акуратно, попрощались, там мало не обіймались, коротше, з інспекторами. Таке відчуття, що вони були дуже раді мене бачити. Так що, хлопці, молодці, ще раз вам дякую. І зв'яжусь з Борою і поїду до нього. А ви пишіть свої запитання, кому ще цікаво. Якщо хочете щось дізнатись, я, звичайно, розкажу сам, що знаю. А що треба дізнатись, я спробую для вас цю інформацію якось дізнатись, можливо, в когось або інтерв'ю взяти, або потім пересказати своїми словами. Так що не пропускайте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі,
приходьте на мій телеграм-канал і в наш телеграм-чат, де ми обговоримо вже не тільки зброю, а багато, багато новин із світових і по Україні. Все, всім щасливо, бувайте, мирного неба. Па-па.